Напередодні Дня захисника України, який відзначається 14 жовтня, в Мелітопольському районі вітали захисників вітчизни різних поколінь. Ветерани Другої світової війни, військовослужбовці, які брали участь в антитерористичній операції, волонтери приймали у дарунок квіти, оплески та щирі слова подяки за збереження миру. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували захисників, які віддали своє життя за незалежність і свободу. Зі словами вдячності до захисників, які стоять на варті безпеки нашої країни, звернувся голова Мелітопольської райради Олександр Мордик та зауважив, що подвиги героїв завжди залишатимуться взірцем патріотизму та мужності. Пусть ваша сила і мужество завжди основується на любві і підтримці рідних і близьких, друг друга, на любві своєї родині, своєї рідної землі. А дома вас завжди чекають тепло і уют. Пусть вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. Перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимир Журавльов передав вітання від очільника району Олександра Мангула і побажав миру і злагоди. Наші солдати, наші офіцери, добровольці, волонтери, медики кожний день захищають в зоні АТО і виконують свої обов'язки. Я хочу сказати також слова вдячності і нашим правоохоронним органам, які захищають нас від терактів. Прикордонники також несуть свою службу на прикордонній службі, захищають Україну. Зі свята вас! Здоров'я вам, щастя, благополуччя, миру і наснаги вам і вашим сім'ям. Районні очільники запевнили, що коли сьогодні на сході країни лунають постріли, особливої уваги заслуговують учасники антитерористичної операції та зазначили, що пишаються їх героїзмом та відвагою. Учасник АТО Володимир Мінко зазначив, що героїзм, почуття патріотизму та відвагу повинні наслідувати наші сини та онуки, бо саме їм належить відбудовувати міць нашої країни в найближчому майбутньому. Коли ми йшли на війну добровольцями, то по мобілізації, ми йшли не, як багато зараз говорять, за власть, за президента, за все, що до цього прилагається. Ми йшли за мирне небо над вашими головами. Ми йшли за нове покоління і надіжда тільки на вас. На нове покоління, яке зможе пожинать плоды наших усилий и тех желаний, которые мы хотели построить нашу страну. Я прошу вас, не подведите нас и любите Украину, за которую сейчас погибают наши ребята. Приємним сюрпризом для присутніх військових стало відеозвернення від найменших мешканців Мелітопольського району, які побажали захисникам міцного здоров'я та скорішого повернення додому. До захисників України, які дарують впевненість у завтрашньому дні, звернувся військовий комісар Мелітопольського об'єднаного міського військового комісаріату полковник Олександр Лушніков. Захисник України, захисник вітчизни, захисник рідної землі – це дуже поважно, дуже патріотично, дуже почесно. Також хотілося б в першу чергу сказати слова вдячності нашим ветеранам за те, що вони в свій час відстояли нашу рідну землю. Хотілося б сказати слова вдячності нашим воїнам АТО, коли нашій батьківщині стало погано, коли нашій ненькій Україні стало важко, вони прийшли до військового комісаріату, висунулися туди, де було гарно, було велике гарно, було страшно, було важко. Но в цей час їх підтримали
наші волонтери, котрим я дуже хочу сказати великі слова вдячності. Кожен по крупиці зробив те, що у нас сьогодні все добре. Ми зараз посміхаємось, ми зараз можемо вийти на вулицю, ми зараз не боїмось того, що в наш рідний дім прийде війна. Обласними та районними грамотами нагородили військових та учасників АТО. А ті, хто виховує любов до батьківщини у молодого покоління, отримали медалі за розвиток Запорізького краю. Ветерани Другої світової війни, присутні у залі, з нагоди свята були відзначені ювілейними медалями 70 років перемоги над нацизмом від президента України Петра Порошенка. Також учні шкіл Мелітопольського району подарували героям обереги, які зробили власними руками. Впродовж свята лунали пісні та вірші, які підготували творчі колективи та виконавці Мелітопольського району. Свято продовжилося покладанням квітів до меморіальної дошки учаснику АТО Роману Євдокимову з Долинського, який віддав своє життя на сході України в боях з терористичними угрупуваннями.